Наскільки пандемія COVID-19 є екологічною проблемою? Перш ніж відповісти на це запитання, потрібно встановити, чи може бути пандемія об'єктом досліджень екології. Давайте звернемося до визначень. Екологія – це розділ біології, що вивчає взаємовідносини живих систем із навколишнім середовищем. Що ми розуміємо під живими системами? Під живими системами ми розуміємо усі рівні організації життя від окремого організму до біосфери. Що ж таке середовище існування цих живих систем? Це певний набір абіотичних та біотичних факторів. Останні – це відносини, які встановлюються між організмами. Класики екології розподіляють усі біотичні фактори на три групи – трофічні, пов'язані з харчуванням, топічні – із місцеперебуванням і хоричні, пов'язані з розмноженням. У цих зв'язках, у цих відносинах – неоднаковий розподіл шкоди та користі між взаємодіючими видами. Наприклад, нейтралізм – це взаємонейтральні відносини. Мутуалізм – взаємокорисливі. Коменсалізм – корисний для одного і нейтральний для іншого. Однією з форм таких відносин є паразитизм. Він характеризується тим, що один організм отримує користь, а інший – шкоду. На відміну від хижацтва, із такими самохарактеристиками, при паразитизмі загибель одного із організму не обов'язкова. Більш того, паразиту невигідна швидка загибель господаря. У цьому випадку я використовую не термін «живитель», а термін «господар». З однієї причини. Паразитизм – це не лише трофічні, тобто пов'язані із харчуванням, відносини. А це часто і хорічні, і топічні відносини. Особливо, коли це стосується нашого випадку, тобто випадку вірусів. Так ось, паразитами, як ви вже здогадалися або знали, можуть бути усі види живих організмів, починаючи від вірусів і закінчуючи окремими навіть хордовими. У більшості випадків зв'язок між паразитом і господарем називається інфекцією, а поширення паразита популяції господаря – епідемією. А коли це стосується усіх популяцій виду, то пандемією. Продемонстрований логічний ланцюг від визначення науки екології і до визначення поняття пандемії є доказом того, що проблема COVID-19 може бути і екологічною проблемою. Звичайно, є цілий ряд аспектів, що виникають із більш традиційного погляду на екологію. Насамперед, помилкового погляду на екологію, адже більшість сприймає цю науку виключно як проблему забруднення довкілля чи проблему збереження біорізноманіття. Та ці аспекти також присутні в пандемії ковіду, є побічними аспектами. Розглянемо епідемію як класичне екологічне явище. Для того, щоб вона виникла, необхідно виконати цілий ряд умов. Насамперед, необхідно, щоб з'явився вид, здатний до оцієї форми паразитизму, тобто здатний до інвазії і нових паразитичних відносин. Це може трапитися у різні способи. Наприклад, це може статися в результаті мутації організму, з яким уже існує будь-який інший тип відносин. Теоретично, будь-який наш симбіонт чи коменсал може в результаті мутації стати паразитом. Хоча, зазвичай, все відбувається у зворотному напрямку, і наші паразити стають спочатку нейтралістами, а потім з часом доходять і до мутуалізму, який прийнято називати симбіозом. Так ось, в результаті такої мутації, якщо зростає заразність, то виникають передумови до епідемії. Також епідемії можуть виникати через контакти з паразитами інших видів. Це відбувається, наприклад, під час розширення території проживання виду, наприклад, під час експансії на нові території, під час перенесення видів за межі їхнього природного ареалу,
коли відбувається синотропізація видів або їхня спонтанна інтродукція, тобто спонтанне внесення цього виду. Або, наприклад, може бути мутація паразитів видів, які постійно знаходяться в нашому середовищі, яких ми можемо називати домашніми або можемо називати синантропними. Людина – тварина соціальна, тому контакти людини з іншими тваринами відбуваються набагато рідше, ніж контакти між людьми. Тому справжня загроза епідемії виникає тільки тоді, коли цей паразит може не просто переходити від тварини до людини, а може передаватися від людини до іншої людини. Щоб епідемія стала пандемією, потрібне поєднання трьох факторів. Досить тривала присутність нової інфекції в популяції. Тобто, якщо інфекція з'явиться і дуже швидко зникне, то ніяка пандемія не розвинеться. Другим фактором є висока міграційна активність особин. Тобто, потрібно за досить короткий історичному масштабі час рознести інфекцію по всьому ареалу виду. Ну і, звичайно, необхідні або дуже сприяють цьому локалітети з високою концентрацією населення. Дуже важко було б організувати пандемію в дослідсько-господарську епоху, коли люди жили невеличкими ізольованими групами, і коли для того, щоб передати інфекцію сусідньому племені, яке більш за все могло бути вороже, потрібно було протопати 20, 40, 60 кілометрів дикими нетрями. Ну, а наш сучасний глобалізований світ із його мегаполісами, із активним рухом людей, предметів, він створює найкращі за всю нашу попередню історію умови для виникнення все нових і нових епідемій. Ну, в тому числі нових і нових пандемій. До цього додаються різноманітні соціальні фактори, ну, наприклад, неприйняття обмежень в цих переміщеннях, в комфорті, в бажанні слідувати звичному способу життя. Ну і, звичайно, існує велика частка економіки, яка побудована на забезпеченні не стільки наших життєвих потреб, а скільки наших і навіяних нам бажань. Мова йде про те, що велика частина економіки залежна від діяльності, яка саме сприяє формуванню і швидкому виникненню пандемії. Те, що ми зіткнулися з такою відносно м'якою інфекцією, як COVID-19, нам просто пощастило. Вірус міг бути більш агресивним і забирати набагато більше життів. В малорухливому, малонаселеному в порівнянні з нами античному світі пандемії час від часу забирали десятки мільйонів. А для сучасного рівня розвитку людства і сучасної глобалізації це могло б рівнятися уже сотням мільйонам жертв. Звичайно, сучасна медицина знизила цей показник, але все одно вони були б жахливими. Виходячи із вищесказаного, візьму на себе сміливість стверджувати, що епідеміологія – це розділ екології, який вивчає поширення паразитичних відносин між організмами в популяції чи виді. В практичній площині, в прикладній екології ми маємо також декілька аспектів. Оскільки справжня наука відрізняється від псевдонауки своєю прогностичністю, нас цікавлять саме ті характеристики епідемії і пандемії, які дозволяють будувати теоретичні моделі та створювати на їхній основі прогностичні алгоритми. Таким чином, ми повинні мати таку теоретичну модель, яка не лише описує попередні випадки пандемії, але й прогнозує ймовірну появу та розвиток майбутніх. Саме так, у нас попереду ще багато пандемій. У нас, як окремих індивідуумів, попереду, можливо, ще кілька випадків. А у нас, як у людства, ще їх тисячі і тисячі. Ну, хіба що в результаті якоїсь катастрофи, природної чи антропогенної, людство втратить свій глобальний потенціал, тобто його мобільність і кількість територій з високою концентрацією населення просто зникне. В моделях, які описують розвиток пандемії, найважливішим є соціоекологічний аспект.
Він враховує ймовірності виникнення та наслідки, обумовлені саме соціальною поведінкою окремих людей чи діями цілих спільнот. Тобто мова йде про особливості адаптації до середовища на рівні окремих соціумів, тобто окремих спільнот. Це передбачає такі явища, як трансформацію нашого навколишнього середовища, тобто як ми міняємо наше довкілля, як ми пристосовуємося до цих змін. Ну і звичайно, і мабуть найголовніше, наскільки ми, як соціум, як єдине ціле, готові адаптуватися до життя в нових умовах. Адже принцип еволюції не в тому, що виживає найсильніший чи виживає недосконаліший. Виживає той, хто найбільш пристосований. Якщо міняються умови, а ми до них не пристосовуємося, ми наближаємося до вимирання. Другим важливим аспектом є екосистемологічний аспект. Він враховує зміни у відносинах довкілля, що спричиняють випадки нових пандемій. Ну, насамперед, мова йде про синотропізацію тварин, які перейшли із природного середовища в місця постійного проживання людини. Цьому можуть сприяти самі різноманітні форми нашої діяльності, починаючи від утримання тварин як розваг, використання тварин в сільському господарстві. Ну і, звичайно, те, що ми створюємо урбоекосистеми, в яких знаходиться місце більш привабливе для диких тварин, ніж їхнє дике середовище. Розглянемо ці теоретичні випадки на прикладі пандемії, спричиненій COVID-19. Ми можемо стверджувати, що коронавіруси контактують з людськими популяціями досить давно. При цьому вони є не тільки у нас самих, але і у наших домашніх тварин, великої рогатої худоби, свиней, верблюдів, домашніх птахів, котів, собак. Ми можемо певно говорити про період лише із 1965 року, коли вперше було виділено коронавіруси. Однак, можемо бути певними, що коронавіруси були в нашому середовищі ще й раніше. А як же проявлялися контакти із ними? На сьогодні нам відомо 46 видів коронавірусів. Думаю, що найближчі 2-3 роки число відомих видів зросте. Це стане наслідком активізації досліджень в цьому напрямку. Наука може провести будь-який обсяг досліджень, якщо матиме необхідну суму грошей та колективи підготовлених фахівців. До 2002 року коронавіруси цікавили в основному вірусологів, які працювали в ветеринарії. Справа в тому, що більшість відомих в другій половині ХХ століття коронавірусів у людини викликали ГРЗ або ентероколіти, переважно в дітей, які перебігали із в легкій формі або зрідка в середній формі. Ну, там доходило інколи до якогось невеличкого бронхіту. А ось у домашніх тварин, наприклад, у птиці і свиней, вони могли спричиняти тяжкі захворювання з високою летальністю. На сьогодні із 46 відомих коронавірусів лише 7 здатних паразитувати на людині. У 2002 році спалаха типової пневмонії SARS-CoV-1 привернув увагу до коронавірусів багатьох вчених. Однак епідемія за 2 роки стихла, і активність досліджень пішли на спад. Ні, не вчені втратили інтерес. Активність досліджень – це ланцюг. У ньому кількість досліджень обумовлена обсягами фінансування, вони – інтересами грошодавців, а ті – попитом споживачів чи популярністю серед виборців. Це величезна проблема, яка блокує нашу спроможність вчасно і адекватно реагувати на загрози. У 2012 році виник спалах MERS-CoV. Однак, незважаючи на досить високі показники летальності останнього, пандемія не стартувала. Там-сям з'являються хворі, помирають, але епідемії носять локальний характер. Наприклад, 20 травня 2015 року корейський турист
привіз із передньої Азії MERS-CoV, буквально за тиждень заразив 200 людей, з яких 33 померло. Через декілька днів з'являється хвора медсестра в Сеулі, від якої заразилося ще 48 людей, але за 3 тижні епідемія припинилася. Восени з'явилися ще кілька поодиноких випадків, які збили епідеміологів з пантелику. Чому зупинилася епідемія? Переконливих причин так і названо. Можливо, через вчасні протиепідемічні заходи. А можливо, ще з якихось інших причин на сьогодні нам невідомим. Попередні випадки коронавірусних інфекцій, здатних спричиняти пандемії, дещо розслабили світову спільноту. Тому, коли світ зіткнувся із SARS-CoV-2, викликаною COVID-19, першою скрипкою стали не наука, не безпека, не проблеми захисту людей від загрози епідемії, а політика, бізнес-інтереси, ну і, звичайно, лівацькі стереотипи про свободу. Як ми згадували раніше, джерелами нової інфекції коронавірусів може бути будь-який із вищеназваних випадків. Ними можуть бути мутації наших рідних вірусів, можуть бути мутовані віруси від домашніх тварин, можуть бути від диких тварин, можуть бути звичайні віруси, які циркулюють в дикій природі, ось і вперше ми з ними зустрічаємося. Є кілька дивних обставин. За цими дивними, на перший погляд, обставинами, частіше джерелом небезпечних коронавірусів є далеко не домашні тварини і навіть не віруси, знайдені у нас з вами в другій половині ХХ століття. Частіше ці віруси скомпоновані із тих, які зустрічаються в екзотичних диких тварин, ну насамперед летючих мишей. Я беру слово «екзотичні» в великі лапки, тому що мова йде про диких і навіть синантропних тварин, яких звичайні європейці, як ми з вами, спостерігаємо нечасто. Ось, і серед них перше місце займають летючі миші. Мені дуже не подобається, коли в різних публікаціях використовують слово «кажани». Кажани – це кажани, а летючі миші – це летючі миші. Ось, між ними є невеличка різниця. Так ось, в історії з коронавірусними інфекціями ми постійно стикаємося із такими ситуаціями. Коронавіруси дуже активно мутують, однак ми не маємо великих проблем із тими, які постійно циркулюють в середовищі життя людини. Це дає нам певні надії на те, що вакцина, коли буде винайдена, буде достатньо дієвою. А ось тяжкі наслідки викликають саме ті, що вперше потрапляють до людини з дикої природи. Виникає запитання, чому це стало відомо саме в наш час? Тобто, чому ми не знаємо випадки серед народів, які ведуть мисливсько-збиральницький спосіб життя і постійно контактують з різноманітними екзотичними дикими тваринами? Тут можна назвати 3 причини. По-перше, мисливські промисли в таких народів строго табуйовані. І жодних інновацій в нормі щодо контактів із новими видами тварин не передбачають. Це може статися тільки через антропогенну трансформацію, як кажуть, середовище життя цих племен, коли вони вимушені міняти свої мисливські звичаї. Тобто, коли відбувається антропогенна трансформація первинних екосистем. По-друге, ми знаємо численні пандемії, які відбувалися, наприклад, в античну добу, але не знаємо, хто їх спричиняв. Тобто, можливо, історія повторюється. Те, що відбувається зараз, в 21 столітті, можливо, було в античну добу, і, можливо, якийсь коронавірус, який вийшов із джунглів Африки чи Азії, вже спричиняв давні пандемії. Ну і по-третє, мисливські племена живуть відносно ізольованими нечисленними групами. Якщо в одній із них виникне нова агресивна інфекція, то більш ймовірно, що вона зникне раніше, ніж пошириться по значній території. Лише в ХХ столітті
їхні інфекції мали можливість поширитися на все людство. І то переважно ті, які мали досить таки тривалий інкубаційний період. Гарним прикладом є, звичайно, СНІД. Більш за все, вірус був постійно присутній серед місцевих племен. Ну, наприклад, віл-1 в Камеруні перейшов до них від шимпанзе, а віл-2 в Сенегалі та Кот-д'Івуарі перейшов від мангебеїв або якихось вузьконосих мавп. Мисливці регулярно ними заражалися, але це не спричиняло пандемії. І лише у 20 столітті створення великих міст та посилення міграції спричинили поширення цього вірусу на все людство. Ще за дивним збігом обставин, часто джерелом небезпечних нових вірусних інфекцій стають кажани. І мова йде не лише про коронавіруси. Тут і філовірус лихоманки Ебола, парамікровірус Ніпах, мононегавірус Хендра, рабдовірус Сказу. Ну, щодо коронавірусів, звичайно, рукокрилі є абсолютними рекордсменами. Крім обох випадків SARS-CoV-2, із ними пов'язують, наприклад, коронавірус людини 229Е, коронавірус людини NL63, ну і MERS-CoV також. І лише два паразитуючих на людині коронавіруса, мова йде про OS-43 і NKU-1, які походять від гризунів. До речі, у двох випадках до летючих мишей долучаються цивети. Мова йде про NL63 і SARS-CoV-1. Те, що 71% людських коронавірусів пов'язані з летючими мишами – не випадковість. Летючі миші є ідеальними кандидатами. По-перше, вони не хворіють на ті хвороби, які передають нам з вами. По-друге, вони ведуть спосіб життя, який спричинив вироблення цілого ряду оригінальних захисних механізмів. Ну, по-перше, летючі миші живуть тісними спільнотами, де виникнення будь-якої інфекції одразу перетвориться на епідемію. Це стало одним із таких загальних стимулів еволюції їхньої імунної системи. Друга причина суперімунітету – це стали адаптації до активного польоту. Справа в тому, що активний політ вимагає великих енергетичних затрат, супроводжується руйнуванням клітин, і ДНК в результаті цього руйнується, і їхні часточки розносяться організмом. У кожного савця і у нас з вами є система реагування на ці обломки ДНК. Ця реакція супроводжується значним підняттям температури. Хочу нагадати, що небезпека вірусних інфекцій такого типу – не сам факт враження клітин вірусом. Вбивають людину зачастіше дві речі – ослаблення імунітету, що відкриває дорогу бактеріальній інфекції, або активна відповідь організму. Це супроводжується його непомірним навантаженням, гарячкою, цитокіновим шоком, іншими проявами. Так ось, у кажанів, які постійно живуть з великими обсягами зруйнованої ДНК, немає такої гіпертрофованої реакції на неї. А якщо вони не реагують на свою ДНК, вони так само пасивно реагують і на вірусну ДНК. В результаті еволюції вони втратили ген, який відповідає за гарячку, як механізм ДНК-зондування. А як же птахи? – запитає уважний слухач. Так, птахи є носіями багатьох вірусів. Однак ми з вами не птахи. Ми, як і летючі миші, є савцями. І їхні віруси нам рідніші. Таким чином, рукокрилі відіграють роль посередника, який адаптує численні віруси до світу савців. Тепер виникає важливе запитання. А як вірус трапляє в людину? Звичайно, найпопулярнішою версією є пристрасть людини до екзотичної їжі чи екзотичної, не менш екзотичної медицини.
Однак це більш за все не так. Хвороби такого типу часто виникають в дуже бідних регіонів серед дуже бідного населення. І дорога екзотична їжа для цього населення недоступна. Поїдання таких диких тварин – це не гонитва для екзотики у цих країнах. Це спосіб виживання. Наприклад, в Південно-Східній Азії під час збору урожаю рису головним заняттям маленьких дітей, непридатних до важкої праці, є полювання на щурів. Вони виловлюють їх у величезній кількості на свіжоскошених рисових ланах. Це єдиний сезон, коли бідні селянські родини можуть не лише отримати трохи білків, але й можливість підзаробити, продаючи тушки гризунів на місцевому базарі. Існує певний кулінарний парадокс. Їжа найбідніших верств населення з часом вважається дуже дорогою і навіть елітною їжею. Візьмемо для прикладу Європу. Піца, макарони, основні блюда фастфуду колись зустрічалось на столі лише в переважно забезпечених, добре забезпечених європейців. А устриці, виноградні слимаки, жаб'ячі ніжки були їжею бідноти, яка ледь не помирала з голоду. А зараз усе помінялося. В бідних районах Азії такі перетворення лише починаються. Тому, крім багатих туристів та наївних, але багатих адептів химерної медицини, екзотичних диких тварин вживають сотні мільйонів представників азійської та африканської бідноти. Ну ось, наприклад, на сьогодні вважається, що одним із джерел коронавірусу можуть бути безпритульні, які їли котів, що в свою чергу їли заражених ними кажанів. Більш ймовірним джерелом зараження коронавірусів є не поїдання летючих мишей, а контакт із їхніми екскрементами. Мова йде насамперед про вдихання пилу із ними або вживання забрудненої їжі. Здавалося б, де рукокрилі, а де люди, однак ми мусимо констатувати, що спостерігається синотропізація цих тварин. На це є дві причини. По-перше, ми створюємо багато об'єктів, які підходять для рукокрилих як місце для житла. Це і покинуті горища, підвали, закинуті будинки, технічні споруди. Наші території проживання все більше і більше зближуються. По-друге, ми активно зменшуємо та руйнуємо природні оселища. Піддаються рекреаційному навантаженню печерні укриття, вирубуються перестійні ліси, зменшуються площі для харчування рукокрилих. Таким чином, густонаселені місця проживання людини перекриваються з густонаселеними місцями проживання летючих мишей. Ймовірність контакту із випорожненнями активно зростає. Особливо в бідних країнах, де сотні мільйонів людей живуть в страшній антисанітарії. Крім того, розширюючи інфраструктуру, людина масово проникає в масиви дикої природи. Лісоруби, гірники, аграрії, витісняючи племена мисливців-збирачів, заходять ті місця, де тісний контакт із дикими тваринами був жорстко регламентований системою племенного табу і відбувався на рівні малочисельних ізольованих груп. Отже, ми маємо дві групи факторів, які сприяють виникненню нових пандемій. З одного боку, людство стало більш чисельним, більш мобільним і більш концентрованим за територією проживання, ну і, звичайно, більш глобалізованим. Це сприяє перетворенню будь-якої епідемії в пандемію. З другого боку, зростання числа населення виснажує ресурси, що руйнує природні екосистеми, де можуть знаходитися потенційні джерела нових інфекцій. Дикі тварини синотропізуються або масово використовуються через нестачу ресурсів для постійно ростучого населення. Цей ріст населення вимагає розширення площ гіперексплуатації природи. Це веде до постійних нетипових контактів із дикою біотою. Що ми можемо зробити? Спочатку потрібно визначитись, хто такі ми. Ми – це єдина глобальна людська спільнота. Наступне питання. Яка фундаментальна причина цих проблем? Основною більшістю цих проблем, не тільки проблеми пандемії, але і інших глобальних проблем, є те, що маючи значні досягнення в науці і техніці, ми соціально-ментально залишаємося на рівні давніх древопітеків. Дозволю собі стверджувати, що людина не походить від мавпи,
а вона мавпою залишається. Найстрашніше те, що ми є типовими мавпами, спроможності яких зростають, а можливості до експансії уже вичерпалися. Кожна типова мавпа більш за все, більш за життєво необхідні речі, любить понти. Адже саме понти є основою статевого добору і дозволяють понтовим мавпам поширювати свої гени в популяції. Звичайно, зараз уже не актуальні червоні сідниці чи срібляста спина, але купи дорогих речей, розміри будиннику, марка мобільного телефону, кількість коней в авто чудово їх заміняють. І це стосується усіх, незалежно від рівня їхніх статків. Бідні селяни з Папуа-Нової Гвінеї можуть організувати понтову гостину з якогось приводу, а потім помирати місяцями із голоду. Українські підприємці середньої руки, там, з трьома кіосками на базарі, можуть закладати увесь бізнес чи нерухомість родичів, аби лиш похизуватися новим елітним авто. Усякі спроби урегулювати розподіл ресурсів або штучно їх обмежити, за які рвуть тільники численні ліваки, зводиться до тоталітаризму. Адже найголовнішим, найвагомішим і найсолодшим понтом є влада. Проходить дуже мало часу, коли боротьба за справедливість перетворюється на боротьбу за владу. Це породжує перевитрати ресурсів на фоні зростаючої потреби в них. Така ситуація запускає серію ланцюгів подій із тяжкими наслідками, в тому числі і ризиками виникнення нових пандемій. Наприклад, на липень 2020 року число незворотних жертв коронавірусу вже перевищило втрати від сезонного грипу і легко подолало півмільйонний рубіж. Наша мавп'яча природа є головним контролером нашої свідомості та поведінки. У нашій психіці вона призводить до дезадаптації. Дезадаптації постійних і незламних. Але сублімація цієї дезадаптації – це джерело нашої енергії або нашої дієвості. Ми можемо діяти по-різному. Ми можемо накопичувати все більше і більше дорогих речей. Боротися за абсолютну владу, будуючи тоталітарний режим в обсяжному для себе масштабі. Руйнувати себе або руйнувати оточуючий світ. Або навпаки, працювати заради гармонії. Щоб подолати більшість наших глобальних проблем, потрібно просто збільшити частку позитивних сублімацій. Однак це не екологічна, а соціально-психологічна проблема. Дякую за увагу. Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.